поїхав валити люцерну, так як і казав. Тут поле гектар, десь трошки більше. І там ще друге поле, там може соток 70. Зараз покажу вам, яка люцерка. Люцерка вже, може, трошки передержали. Трошки, де-не-где викидає цвіт. Ну, люцерка, ну, по пояс точно. І така маса, вітер. Я вже обкосився, зараз буду бити загонки. Ну, маса така добра. Тут уже разнотрав'я пішло. Вітер в одну сторону клонить. Зараз будемо починати. Зараз обкосився, поб'ю загонки. Будемо займатися. Роторка 1,35 м, шифендик. Будемо обкашуватися. Сьогодні весело на полі. Я кашу, там он трактор валкує джима. МТЗ пресує, прес Киргизстан. Хлопці на прицепі. Тут стоїть синтай ще з прицепом. Люди пресують своє сіно. І ми косимо люцерну. Сижу, в голові замололось. Треба курнути. Щось я кріпко взявся. Там усе викосив. Остався оце ото по вербу. То попід кущами там іде. І то он на клиночок викашений. Маса, звісно, добра. Містами так, що аж не продавлюється в косарку. Буслики за мною тут. Ждуть. Тезюк уже третій прицеп почав пресувати. МТЗ, Киргизстан. Ну туди МТЗюка десь видно, де покошений це все. Ножики поміняв.
ось викосив. Щось поймав. Треба оттачувати. Будемо новими далі косити. Так, косимо далі. Замучу я площу. В общем, оце я стою в началі площі. Ото край, де трактор ходить, ото межа. І вона так іде, он видно обкошений, і он вербичка та і це сюди. Така площа. Тепер, дай Бог, погоди і убрати цю площу. То я вже не поїду сюди косити, вже ніколи, вже треба їхати поратися додому. Зараз вночі папунку трави коров на вечір набрав. І поїду на люцерка. Люцерка хороша. Що вийшло, те і зняв, друзі. Не важко роутеркою знімати, поки встановишся, включиш, запустиш воно, знову поки це є. Мурзатий, грязний. Ну то таке. Так, тепер дай Бог висушить і все буде нормально. Все, пішов по траву набирати коровам. Вам всім здоров'я, добра, всім пока.